Голова Верховної Ради України Володимир Гройсман провів зустрічі зі спікером шведського Риксдагу Урбаном Аліном. Головні теми переговорів – євроінтеграція та проведення реформ у нашій країні. Урбан Алін заявив, що Швеція готова ділитися з Україною досвідом проведення реформ у роботі законодавчого органу, а також допомагатиме у проведенні конституційної реформи у частині децентралізації. Розвиток двосторонньої українсько-шведської співпраці голова Верховної Ради Володимир Гройсман обговорив з прем'єр-міністром Швеції Стефаном Льовеном. Також йшлося про удосконалення законодавства у сфері боротьби з корупцією та реформування судової влади. Сторони також обговорили питання щодо шляхів регулювання конфлікту на сході України і наголосили на необхідності безумовного виконання мінських угод всіма сторонами. Політики одностайні у необхідності продовження санкцій щодо Російської Федерації у разі невиконання нею зобов'язань. Володимир Гройсман також вважає за необхідне підвищення технічної обороноздатності Збройних сил України. Швеція та її парламент підтримують Україну у впровадженні безвізового режиму з Євросоюзом. Під час зустрічі з українською делегацією шведські парламентарії запевнили, що для них це питання є пріоритетом. Під час переговорів українських парламентарів з представниками групи дружби шведського Риксдагу було обговорено питання щодо координації дій парламентських делегацій обох країн у міжнародних парламентських інституціях. У Стокгольмі голова Верховної Ради Володимир Гройсман провів переговори з третім віцеспікером Риксдагу, головою робочого комітету з питань гендерної рівності Есабеллою Дінгізян. Спікер українського парламенту поінформував про ухвалення антидискримінаційної поправки до трудового законодавства. У Стокгольмі українська делегація відвідала Державний архів Швеції, де зберігається оригінал першої конституції української козацької держави гетьмана Пилипа Орлика. Цього року їй виповнюється 300 років. У цій конституції були закладені фундаментальні демократичні принципи, територіальна цілісність України, навіть визначено засади боротьби з корупцією. Нині, за словами спікера Володимира Гройсмана, Україна фактично підійшла до того моменту, коли зміни до основного закону мають принести користь нашій країні і позитивно вплинути на життя людей.